Києві стався вибух на СТО. Сусідній зі станцією будинок вигорів вщент. Загалом зайнялося 400 метрів навколишньої території. У вогні ніхто не постраждав. Всі подробиці від Олени Близнякової. Ось такі шматки заліза розлетілися довкола приватного будинку у столиці. У тому спочатку зайнялася пожежа, а згодом і вибухнуло. Постраждалих немає, повідомили рятувальники. Місцеві розповідають, чули кілька вибухів. Стояла, ось як зараз говорила по телефону, і тут такий взрив, що стекла застучали. І моментально, виходить, дим огромний, я не знаю, чернючий такий. І десь, може бути, спустя 2 хвилини, десь, може, чуть більше. Другий взрив був, але немножко не полегше. Пожежники викликали близько 2 години дня. Вогонь охопив весь будинок, а це близько 400 квадратних метрів. Гасили полум'я 60 рятувальників. Задіяли 13 машин. Речниця столичного управління ДСНС каже, під час вибуху в будинку було багато горючого матеріалу. Стало відомо, що пожежа виникла в приватному житловому будинку, до якого прибудований приміщення, які, скоріш за все, використовувалися як СТО. Законність дії цього СТО це буде з'ясовувати вже правоохоронні органи. Загасити вогонь вдалося за 2 години. Будівля вигоріла вщент. З'ясувати причини займання мають правоохоронці. Олена Близнякова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.